Кажуть, що ви в Карпатах нищите дороги, по заповідникам їздите. Це звичайна сільська дорога. Це таку хату якісь 100 років, так, як я розумію. От скільки вона може така зараз коштувати? А скільки разів блискавка в хаті попадала? 2 рази. Думаю, без повна печі було б його вбило насмерть. А тепер він поставив громовідницю і все рівно било в хату. Ну, краєвид є, коли от гарно видно, літом. Ну і зимі гарно видно, але тут не рекомендував би нікому жити. То Назар, то Іван, сидимо, чекаємо, коли розвидніється, щоб показати вам ззаді говерлу. Бо це Бурцук приходить, це розбирає все геть, і собі туди залазить, і собі там може і зиму перезимувати. В хаті. Ну. Молодим людям би радили їхати сюди жити? Сюди? Так. А я де знаю, хто хоче тут жити. То, що я кулаком ремонтую, а так. Лиш далеко не йдіть! З початку повномасштабної війни чимало українців готові переїжджати в гірські села, де, власне, зріс попит на купівлю, в тому числі і таких старих хат. Люди готові вкладати великі гроші на ремонт хат, в принципі, на будівництво і нових, аби тільки жити подалі від ракетних небезпек, повітряної тривоги і, зрештою, спокійно нарешті планувати своє майбутнє життя. Ти бачив в такій неймовірній гірській атмосфері. Зараз багато людей хоче туди, де нема людей. Раніше всі люди хотіли там, де багато людей є, а тепер наоборот. Люди, які хочуть так купувати, то якісь мають можливості, щоб машину таку купити з доїздом, щоб можна було приїхати, щоб побудувати, можливо, якийсь будиночок або може хату якусь купити, щоб готову. То пов'язано більше з війною, чи пов'язано, що в принципі тенденція, що люди хочуть жити в горах? Якби була тенденція перед війною, що більше людей вже в горах, а війна ще додала більше. Наскільки складним і фінансово доступним є життя у горах, ми взялися розпитати у місцевих. Як у молодого покоління, яке пропагує життя в горах та заробляє на туристах, так і старшого, яке скаржиться на купу труднощів. Багато пустих нас. Там і землі продаються, багато мені людей пишуть, що хочуть землі купити. Я десь допомагаю, можливості, що знаю підказати. Багато людей там, де з території, де воює наша Україна, на сході. Багато людей хоче подальше від людей, десь далеко в горах. Земля там дешевша, ніж на низині? Ну, земля як де, в яких місцях. Якщо, наприклад, туди зробили дорогу гарну, гарна земля, видно, наприклад, Чорногірський хребет, то там земля може бути і 2-3 тисячі доларів за сотик. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми йдемо до наших коров, подивимося, що там є коні. 22-річний Назар – блогер з Верховинщини. Ділиться в соцмережах своїм сільським життям, а ще возить на джипі в гори туристів та приймає їх на спільній з батьком садибі. Назар живе на висоті 800 метрів, але їдемо в гості не до нього, а його майже 90-річної тітки Василини у присілок Сметанчино, села Бережниця. Вона разом з сином живе ще вище, у 200-річній хаті на висоті понад 1200 метрів. Ну, це чуть, можна сказати, чуть може нижче, як Чорногірський хребет. У Василини, певно, хата там найкраща, найбільша і найдавніша. Більше 200 років. В самому присілку ще скільки людей лишилось жити? Ну, небагато. Там, бо присілок той знаходиться саме вище на горі. Плином часу багато людей виїхало, хтось за кордон, хтось поїхав в місто жити, хтось у Верховину. Ну, нижче, бо то дуже важко туди. Хто, наприклад, без машини, там іти 7-10 кілометрів додому. Там раніше кипіло дуже життя, полонини були, худобу випасали. Там дуже, якраз сметана дуже жирна через те, що там таке повітря і така дуже сильна екологія, що у містах, там у селах, в центральній Україні, там сметана не така жирна, а в нас жирніше там на відсотків 30, 40, 50. Це жирно за рахунок трави? Так, за рахунок такої насиченості трави та високогірної трави. Це, можна сказати, сільська дорога, звичайна, в Карпатах. Це звичайна дорога. Багато людей кажуть, що ви в Карпатах нищите дороги, по заповідникам їздите. Це звичайна сільська дорога. Ну, цей джипінг, по суті, він не шкодить, бо ми їздимо тільки по дорогах, де є зроблені дороги і спеціальні маршрути. Джипінг вважається, який шкодить, типу, що вони по болотах їздять, там по травах, по лісі, розривають дороги. Виїдемо ми ось тим хребтом і будемо їхати до гори. І поза цією горою хата Василин. Поза цією горбою. Поза цим горбом, так. А там, напевно, дощ падає, чи то мені так здається? Щоб тут будуватись, це ж, напевно, нереально дорого, бо дорога.
Ну так, дорога така собі, що треба зілами возити сюди всі будь-матеріали. Тобто, якщо брати будівництво внизу і на горі, в 2 рази дорожче тут будуватися? Точно, що в 2 рази, а то й більше. Через те, що треба через дорогу, через доставку. Так, так. Ну, плюс Логістика вирівняти важка. землю, Землю вирівняти, так. ескалатора стагнати. Так, так, все сюди важче трохи. А наскільки дощ додає екстриму і небезпечно їхати в зливу? Ну, то, що це може носити машиною. Зараз тут може брязкати. Така дорога. Тут інакшою машиною не проїдеш. Чи не набридла вам ця краса? Ні. Подобається те, що в різні пори року природа дуже гарна по-своєму. А зараз туман такий так прикольно по-своєму. А зараз буде весна, все зазеленіється, дуже гарно по-своєму. Дивіться, як туман заходить гарно. Ага. Зараз все буде в тумані, вже нічого не видно майже. Кінець березня, неймовірно, поки їдемо півгодини, нас вже 12 місяців казка. Зараз попали в туман, пройшли вже грозу по дорозі, злива, грози не було. Але сонце вийшло і вже треба окуляри, але перед ще падає дощ. О, дивіться, який краєвид. Ага. Це якщо тут хмар немає, Чорногірський хребет. Зліва, а там Румунія вже. Румунію навіть видно. Йо. Друзі, всім привіт! Сьогодні я на такій файній локації. Їду в гості до своєї тети Василини. Поїхав машиною. Їдемо провідати. Краса. Трохи туманчик, дощик, але нічого. Думаю, буде скоро сонечко. За хмарами там. Буде файно. Дивіться далі. А оце, наприклад, земля, на якій ми стоїмо, це теж чиясь, чи це не чиясь? Це вроді земля мого вуйка. Ваша вуйка? Рідного брата Василини. Отут у нього дуже, до речі, хата стара, теж до 100 років приблизно їй. Можемо зараз піти глянути. А він живе там? А він там не живе, бо там дуже грім б'є. У хату дуже пару разів бив грім, що він перепудився і пішов жити на ніч до сина свого. За Радянського Союзу видавали ці землі, хто де жив. Хтось мав трохи своєї землі, коли Радянський Союз розпався, то дали просто більше. А це давали землю, щоб було сіно для худоби? Так. Ваша родина, яка має тут землі, вони ці землі, бо є така частина людей, які вже покидали свої землі, де ми раніше знімали на присілку переніс, позакидували. Вони кажуть, у нас немає худоби, нам не треба ці землі високо добиратися. Тут навпаки цінуються вашими, вони не планують їх закидати, тому що вони цінять, що земля дуже Старші крута. люди цінять землі. Багато просто молодих іменно просто не бачать тут перспективи. І через то покидають гори, бо тут дуже важко жити і немає перспективи, що робити. Це просто, так скажемо, у них немає бажання. Я на своєму прикладі скажу, що в мене є земля. І не один там гектар у нас є. І що будете з нею робити? Я там можу побудувати собі хату, будиночки під туристів. Перелаз від сусіда та й до нас. Це хата мого вуйка, його звати Василь, майже 80 років, рідний брат Василини. Так. Ага. І він тут вже не живе? Він тут уже не живе, але час від часу сюди приходить. Подивитись, погаздувати, чи пліт не завалився. Тут керниця тече. Це якраз стоїть гримовий відник, що якби коли грім б'є, коли така гроза, то блискавка б'є сюди, а не у хату. Найвищу точку? Так, найвищу точку. Бо раніше отуди грім у хату бив, у комен йому прямо, у піч, і розбивав піч. Йо. Що так би без повна печі було б його вбило нас. А тепер він поставив громову відницю і все рівно било в хату. І все одно було в хату? І він через то виїхав? І він через то побоявся вже тут жити. А скільки разів блискавка в хаті попадала? 2 рази. А там, до речі, бурсук урив землю під хатою, бурсук рив. А тут рив. Де хати покинуті, де немає ніякого стуку, що під підлогою хтось ходить, то бурсуки люблять рити часто. Ага, Ти то лисиці. хату мусиш доглядати. Треба доглядати, бо тут, бачите, а це все вуйко заклав. Бо це бурсук приходить, це розбирає все геть і собі туди залазить, і собі там може і зиму перезимувати. В хаті, Ну. як миші. А миші є тут? Миші? Є. Є в горах А багато. от скажіть, от така хата, бо умовно кажучи, ми не говоримо про це конкретно, але якщо брати таку локацію, таку хату якісь 100 років, так, як я розумію. Так. От скільки вона може така зараз коштувати? З землею маєте на увазі? Ну так, люди хочуть собі переїхати, знайти таку приблизну хату, таку ділянку, скільки таке може коштувати? В залежності яка ділянка. Там може бути 50 тисяч доларів. Тут просто що воду ще провести, щоб додому була вода, і умивальники, крани, санузел зробити, щоб зручності були всі. А тут немає води? Бо тут таких нема зручностей. Тобто, до речі, 50 тисяч це якщо колодязь, а якщо вже переведена вода, то все набагато дорожче. Так, багато що від води залежить. Що як ви дійшли? Нормально? Нормально, на жарку.
І то вже така вся дорога, це просто по траві. Так. А скільки то, ну, тобто то 10 кілометрів чи менше? Нова хата Василина. А, тут Бачите? зовсім близько. Тут земля дорога, бо тут дуже гарний краєвид. Ну, краєвид є, коли от гарно видно літом. Ну, і зимі гарно видно, але ж тут не рекомендував би нікому жити. Слава Ісусу Христу! Ви вдома? Ми прийшли до вас у гості знімати. Як ви поживаєте? Не дуже годно вставати вже. Не дуже годні. Я слаба стала не так, що Заслабли трохи? Йо. Ой-ой. Думаю, що йди умру. А є. А Так є? ви таке не думаєте? А ти я не думаю. Василині 88,5 років. Вона найстарша мешканка присілку, на якому, зрештою, разом з нею і її сином залишилось лише 7 жителів. Народилися в тій хаті? Прошу? Народилися в тій хаті? Так, так. Та, скільки вас тут було? Тобто у вас тато, мама була і У скільки нас дітей? було всіх дітей у мами 9. 9. Але 3 вмерли молодим. Але так, один найстарший ще був 31-го року. Та зараз їх пішов в армію, та там утопився в городі Брянську. Який був мощний файний хлоп, у нас є на фотографії в тій хаті. А це той Михайло, що в Брянську утопився. Але його так легко витодав не таке. В армії? Ну, моя мама твоя тята молоду тут. До Яркової кробили, молоком себе годувала, яка повна була. Ну, а це де твій дідо, Назарко. Я молодий. Ну, Я на нього чимось схожий. ну, такий був так, вигляд такий, мов, ну, як сказати, серйозний такий. А це не тільки Ніколаєва, а це Роман, що розбив, упав з другого поверха. Значить, тоді, ой, тут його нема, тут є. А оце вікна позабивані, тому що Вони не позабивані, віконець. а то ще вставками називають таку стовп. Ви закриваєте, щоб не холод зайвий не заходив сюди. Ні, холоти такі, не варто, ніхто вікно не виб'є так легко. А тут небезпека є, що хтось може вибити вікно. А Таке хто? раніше бандити ходили ще з Радянського Союзу. Ходили. Ходили бандити, По хатах щось по виносили. хатах вибивали вікна, вкрали. Ті люди ще здавна тако привикли закривати вікна. О. Видите? Ага. А потім як це назад запхати? Так само засуваєте, а то там... Як се витягає, так се запихається. Ну так. Трохи світла в хаті. Бачите, і це тут Ага. там закривається таким ніби. Ще раз, то ставки або, як казали, ще Віконниці. віконниці. І то в всіх гуцульських хатах є віконниці? Так. Це Вуйко Василь там в молодості, Так, так. то його хату на розколі, що ми знімали, що грим бив. А, це я маленьким. А де це якесь таке робили? Я тут десь у 4 роки. Ну ви в садочок не ходили, до такого дитячого Та садочку не ой, тут садочка мені треба було, то я в школу 9 класу виходив. А вверх у Криворівні ходив, в інтернаті був. А це моя сестра, що померла, таки рідна сестра, вона старша від мене 14 років. Скільки Василини дітей, крім вас? Та ще Маріка в Хімчині, ще старша. Ага, 3 Василини. Так, Ви так. молодший син. Так, я наймолодша, це 14 років старша. Ну, я 77 року. А, це баба покійна, але тут я мама поклала. Баба це Василини мама? Моєї мами мама. Оце хто у вас, Ющенко? Ви за Ющенка, пане, голосували? Та вроді тоді так, я вже не знаю, бо то їх вже тільки було, що я було, що я не йшов голосувати. А чого не ходили голосувати? Ну, та доки дійду, то що ж уже не гається розписувати, ти думаю, не Вже доходжу. по дорозі насвяткувались там вибори. А то вам Тетяна Кароль, то ваші любимі співаки? А є, та це просто таке з газети, я там собі понад. Вирізали собі. Я вже файна дівчина, а це перша Тіна Кароля, я знаю, бо я не раз її слухав, ну чув. А чому саме Тіна Кароль? Ну та чого, ну, то люба, але я тут всіх не знаходжу. А ви не катались на тій гойдалці? Я нагадую, бо вона тому не крутився. А страшно на тому крутитися? А я не знаю. А там хтось падав, розбивався? Чи ні? Та ні ще. Поки що
Там черепа не знаходив. Я читаю, що у вас на газеті написано «Управління Правда». То якісь радянські ще газети? А, «Управління права». Боже, я написала «Правда». Ой, то я курю. Я щось привик собі вважати. У мене є така машинка, то те, що я собі сам можу Ага. купується, тут яка суд. Все, знов нічого вже не можемо зняти. Все занесло туману. Я якось це наговерло гарно ветко тако. Там Говерлика? Ото, Що вам звідси видно Говерло? ну, то таке як, а зимов таке як яйця біле. І ми пропустили Говерло, не встигли. Чому постіють тут хати? Люди не хочуть тут жити, а з іншої сторони тут дуже дорога земля і навпаки є, так розумію, бажання... Якісь будуються з Києва. Там з Києва хтось будується? Хтось купив там землю? Ну, а чому, як думаєте, місцеві звідси виїжджають, а кияни навпаки заїжджають? Вони тут жити не будуть постійно, а ми вже А. тут це нажили, нам уже стало. Ви вже нажились, вам вже хватить. Ага. І снігу такого є, що треба, коротше, такі тунелі кидати. Теж могло бути до 4 метри. От у нас двері на дверці відкривають. Мусили крізь вікно вилазити, бо двері би не відкрив на двір. А як до худоби було важко йти, ну, кутатись. У нас в Гандистані, там були корови і порося. Що у вас було за господарка? Не було. Це були корови, вівці були. У нас було до 40, з ягнятами було до 40 штук овець. Так, а що сталося з цими, з вівцями, коровами? Ну, та що, та ми вже то повипродували, бо ж мама не годна, я самі не годен теж. Ну, що? Нема з ким копитися принести, ну, сіно заготовити. Що я в кошу, ну то а не. Це, ну, треба комусь, сусідів нема, бо ще були таке сусіди. Ага, я побіг до того, там поміг, той мені що ж поміг. Ну, нема кому. А сестра виїхала, бо не хотіла тут жити? А сестра там заміж вийшла була. Такий в Рожнів, Косівський район. Ви хотіли звідси виїхати, чи до такий краєвид ні на що би не приміняв? Та я вже би, ну, всяке проміняв вже, так тут. Тут лише сумку винести, тут, а ще й зимов. І ось. А так заростає, то ці, ну, поля, все заростає. То тепер стежки так позаростали, що тут вже, хто десь років 10 не був тут, то сказав би, що я десь не туди попав. Позаростало, бо ніхто не живе. То не живе, то колись вівці були, вівці собі то обробляли добре. Ну, Пасали. Ви б не рекомендували тут жити? Я кажу, що потім були сусіди, ну і є з ким. Ти треба мати ще вдома сім'ю, коротше, ну так. Ну самому тут жити, то тут пропасть, коротше. А ви б Назар рекомендували? Ні, ну я рекомендую. Звичайно, що не самому, з сім'єю. Ще файно тут, коли весілля роблять горбами. А, То коли так ж чуєш, робили. на тому горбі музика грає, на тому горбі музика грає, о, значить весілля вже. Це галерія стара. Галерія це називається. Та це. Дивіться, які каміння. Це є галерія. Це каміння все виносили Галерія сюди. Богословська. Це такий, типу, фундамент. Стали над вами. Без привички, без О, щоб не впала. Акуратно. Один крок, це ще би... Йо. А ви тут вже падали? Ні, ще не падав. Ви ні разу тут не падали? Вітер мене раз хотів туди, кинути туди, але... Не далися. Я тримався зовсім. І був сильний вітер. Ну. Та то не один раз. Як була та стихія у 2008 році, то Коли повінь сильно. щоб позривало землю, де ви йшли. Бачили там таке, ну, туди. Я бачив, як то, там якби попав, там таке йшло, отака, все, там би не вижив, ні худобина, ні людина. Отакого бульбу. Земля сідає, та каміння так повилазило, воно собі рівненько стояло. А воно майже говерло видно, але ще не видно. А там прояснюється лише не повністю. Тут у нас яка висота? Десь більше, ніж 1200 метрів над рівнем моря. Ага. От зараз ми в тумані. Правильно розумію? Це просто туман, чи це якраз цей процес, коли гори парують, як кажуть, гори димлять? Це саме воно? Так, це саме воно. Ми всередині процесу. Так, всередині процесу прямо. Воно парує, це якраз просто вологе дуже повітря, якраз завдяки цьому тут і гарно дуже дихати. Легені Знаєте, що зволожуються. Просто високо в горах варто відпочивати, щоб з нього постійно вдихати оце вологе повітря. Так, свіже повітря, ясно, тут смереки ще тим більше, то все додають. І завдяки хвої, то повітря таке робиться, що, можна сказати, що не беруть хвороби, там, ну, коронавірус тут не бере.
Тобто в горах, в Карпатах мало хто хворів коронавірусом, Ну, хто живе високо. А та тут не мало. просто велика дистанція. Ну, це велика дистанція, та й повітря тут, ну, дезінфекційне, можна сказати, І ви таке, не хворіли через хвою. коронавірусом? Я ні. Фільтрація тут проходить така. Там десь позаду Говерла, але поки не видно, зайшовся туманом, то Назар, то Іван, сидимо, чекаємо, коли розвидніється, щоб показати вам ззаді Говерло. Але якщо не дочекаємося, то підпишіться на наш канал і чекайте тоді наступного сюжету, коли ми вернемося сюди і піднімемо всі краєвиди. А сьогодні тема у нас не про Говерло, а про житло високо в горах і чому сюди хтось хоче звідси виїхати, а хтось навпаки сюди приїхати і тут жити. То туристи, правда? Так, так. То джипінг чи то не джипінг? Жипін? Джип. То вони руйнують чи не руйнують? Чи то дорога сільська? Ну, то звичайна дорога ніби. А, Ну, то то, що, звичайно, ну, то, що так. вони трохи дорогу розбивають, то так, але то дорога потім ремонтується, що нормально. По теренках не їдуть ніби. А тепер джипами таке порозбивали, що колись я собі вільно йшов. Я тут пішов, коротше, щось там купляти до якогось людей. Що? Ну, дорогу нема права. Я вже вночі не когось чоловіка там заночував, бо я думав, я ще там утоплюсь вночі з тим рубцаком. Ну, то як чого, то там береги, там все, то грузи. Ну, нема. Ну, але завдяки тим джипам люди можуть собі возити продукти. Чи то турист? То туристи. А як часто ці трактори приїжджають, чи треба платити гроші, щоб він вирівняв ту дорогу? Та то ви- збираються всі, хто їде. Шофера. А тобто самі ці джипи Так, збирають гроші, забирають так, трактор, щоб він вирівняв? приблизно. Дорого коштує трактора замовити? Казали, що було 1000 годин, а не знаю. 1000 годин. А якщо це викигнуть, то такі завали, бля. Нічого, раді вас викигнуть. Ну, давайте. Але я пити не піду тепер, я не маю здоров'я. Нога болить, бля. Та може пройдетеся раз-два? Та не годен, Назарко, аби ті кажуть, мені мільйон давав, то не піду, бо За мільйон не підете. А останній раз коли на ходулях ходили? вже рік десь минув. Лиш далеко не йдіть. Тут, я такого не бачила, щоб ви туди по горах на ходулях ходили. Це для інтересу. То ви придумали таке? Я це школи ще, бо я десь то видів. Це таке, та я це за інтерес, ніхто мене колись не фотографував, нічого, я собі міг піти виці до тої хати, де я вам показував. Отам Іван ото зробив, видите, ото що там таке? Там Це є, ви- там це- є на 2 метри, 1,5. То він зробив спеціально Метр- сходи, метр щоб і залазити півметра. на худулі. Бо він так не залізе, звідти залазить. Як цікаво, ви отам наставали на ходулі і йшли. Так, звідти. А я в кіно знімався на ходу. Ви? А де відео то знайти? Кіно називається Небо парасолька. Або парасолька, Або та- мій карпатський дідусь. мій карпатський відео. А, з цим Банюком. Так. Ну, Ну, так. так, головні герої, там той чоловік, і він жив ось тут у Берегниці. Отам Ви у тій хаті. знімались в сидів. тому кіно? Так, в тому Так, кіно так, як Іван спеціально ходив, там їхали. такий з рогами. 8 І машин Веселина виїхало. там знімала. 8 машин за мною виїхало. аби- Ну що я люблю знімати весела в Карпатах. Тут випадково знаходиш ходуна на ходуля, ще як тур. А ще роги мені дали в рубцях такі, що я... Олі нічого, я видів тут. А телевізора нема. Ні, та був кисте згорів, я тим не требую. Бо я собі, що, телевізор треба дивитися. Я радіо включив цілу ніч. Я собі слухаю, не треба мені дивитися. 17 років йому, Ви а він не слухається мене. А я дам кулака і вже нормально робить. Тут ви його вдарили? Ви вас не Не слухали? один раз, йой. Ви його побили. А чого ви не викинули? Та ти може він ще говорить, коли я А, вдарю, ще то... говорить трохи? Ну, так коли вдарю, то говорить. А ти я таки заслала до Марі, а ти знаєш, що Марі Я не розумію, та якщо постійно говорити одне і те ж, люди просто до цього звикають. Щоб люди Це у вас на новини якісь, там? Це нечемне у вас радіо, видно, що ви часто його тлумали. Тобто воно інколи, якщо по ньому вдарити, то воно Ні, працює. ну але рахуйте, 18 років ремонту ну немало, то що я кулаком ремонтую, а так. Що ці хрестики? А Тобто це- це на якісь свята їх малюють? Це на відохресний вечір, на другий святий вечір. Кладеться в воду, ну і кладеться світити. А котики хто вишивав? Я давно. Ви?
Ну, земля сідає, і пічка так сіла, що це колись гладко було собі, все гарно малювати, то все. А це тепер, бачите, відійшло, що отако йшло собі, все рівненько. А тут повидувало, бо земля сідає, треба пічку нову, піч робити, то все. Але не дров з галерії. Ні, ще стане воно тепер. Так? А, то зимов, мама, як напече хліба, так як нас двоє лиш, а зимов, то літом майдуш, ну, скоріше се збавляє, а так то і 2 тижні маємо бути. Де скупуємо, де ставимо. Ой, не гано, я жив, я такий. Я не маю ніякої сили. Коротко, йой, я один впаду. Обережно. Я можу впасти. Я то без трясов не люблю, не можу класти вату. Ну, то трішки газ. А то кришка я ще. Не, ще не. Достати може? І ще. Ну, то відвиє, я не знаю. Є. То в смерекі треба той що. Ну давайте. Мені треба в снаряді, добре. Я то таке, ні, то загасло. Ой, йой, я не маю сили ніякої. То Давайте руку тоді. назад. Та не було б я не годна такі вже. Не годна нічого. Ой, я можу впасти на чись. Ой. Сили не маю, вам кажу, що я вже все. Я що відчую все. Якби була можливість, ви б внизу хотіли жити. Так не було в мене хати внизу. А так би хотіли внизу. Це вже що? Мусила тут жити. Ви кажете, що дуже важко жити в горах. А що людей вимусило так високо будувати хати? Давно десь сперед війни, кажу, що сперед Польщі дом тікали в гори люди. А люди в гори втікали бо Так. через війну. Давно казали, що поляки дуже людей давно, десь я не знаю, з давніх віків. Тобто мої люди потікали в гори. Серед поляків давно. Але там нас заселилися люди, ти вже зайняті, жити. Але так я що знаю вже. Далі війни, далі люди будуть в горах. Молодим людям би радили їхати сюди жити? Сюди? Так. А я де знаю, хто хоче тут жити. Але вони ж, то люди, віде громада, ти собі, ви то поїхали далі, з міста виходять. Ото будуються. Привіт від заселені. А кому? Кажіть підписникам Назара. Кажіть, Так. передаю підписникам Назара привіт. Підписникам Так, підписникам. Назара, Так. привіт. О, Так? йо. Файно. Ага, ну слухай. Ще що сказати? Не знаю, ще щось може, не знаю, що хочете. Це, так дякую вам файно, дуже. І вам дякую Ви велике. ходили, ви були дуже здорові. Співанку яку улюблену якусь маєте? Співанку. Співанку ви А, я не любила співати, але я вже Заспівайте якусь таку. не годна співати слава. Якось так. Може є якась коротенька така? Ой, у моєму городечку дві голубі квіті. Дотю добра ті старині, дотю малі діті. Дотю добре було мамці, дотю їх плакала. Бо же несу на клемачках, ні на ній точиті. Та й коровки на кошері не будуть рекати. Бо вже треба ті коровки діточкам додати. Та й вже можна у коморі боком молотити. Нема обранічка по клинках, ні на жожеті. Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте у Карпати. Але якщо вам не повезе, ви не побачите краєвидів. Але все одно красиво і містично. Ледь не забула. Крім того, щоб поставити лайк, бажано і коментар, можна навіть хейтерський, я вже звикла. Також можете доєднатися до нашої спільноти. Це така нова фішка. Якщо ви стаєте членом нашої спільноти, у вас буде доступ до відео, яке нас не влазить в репортажі. А повірте мені, в мене дуже багато відео не влазить. І я потім плачу від того, що редактор його скорочує. Але у вас буде до нього доступ, якщо ви до нас приєднаєтесь. Опис, як це зробити, читайте в описі до відео. Наостанок, все-таки рекомендуєте людям сюди переселятися, будуватися, чи все-таки це на любителя і не кожен зможе так жити? Ну, я би рекомендував, якщо чесно. Це дійсно таке життя природнє, як людина раніше жила. Вона тут буде і довше жити, і спокійніше жити, і на природі, то і на душі веселіше стає. Але що, кажете? Треба робити тут. Тут треба робити, але в принципі тут можна так організувати своє життя завдяки сучасній техніці, і щоб можна життя своє полегшити і жити в принципі з комфортом.
А як вони попідростали, треба їх дружити. Засілася та стариня ще більше журеці. А перша весілечко зробив за охоту. А друга весілечко за більше турботу.